Бажаю здоров'я. В сучасному світі повербанки – це завжди актуальна тема, а у нас в Україні наразі дуже актуальна тема, тому що свинособаки атакують наші енергетичні об'єкти, і ми часто залишаємось без світла. Тому, друзі, затарюйтесь повербанками. Ось огляд на один з них. Як на мене, непоганий варіант. Це Bazeos BPOW Pro 20V або W. І одразу до назви. Мені здається, що це маркетингова хитрість така, тому що зазвичай у назві вказуються цифри з ємності в мА-годинах, а тут вказана потужність у ватах. І так, цей повербанк за характеристиками має 10 тисяч мА-годин заявлена, це ємність, і десь 7 тисяч мА-годин це номінальна ємність. Чому так? Тому що через перетворення ват, точніше вольт в вати та навпаки, ми маємо деяку утрату. Це ніякий не обман, це звичайна фізика. Для того, щоб не груздити цифрами у відео, я залишу в описі формулу, по якій приблизно можна вирахувати справжню, ну точніше номінальну ємність любого повербанку. І два смартфони, один 3000 мА, інший 5000 мА, він заряджає по одному разу з нуля до повної зарядки. Має отакий дизайн. Тут глянцевий, це екран насправді. Тобто ось кнопка. Ми можемо його вімкнути і побачити, наскільки він заряджений. Як бачимо, на 100%. Потім він сам автоматично вимикається. Інша половина має приємну рифлену таку поверхню. Добре тримається в руці. Так, що по портам? Три порти, два звичайних USB і один Type-C. Може заряджати відразу одночасно три гаджети, а сам Powerbank заряджається через Type-C близько 4 годин. Цей Powerbank в мене досить нещодавно, йому декілька тижнів, але я повністю задоволений. Побачимо, наскільки його вистачить. До цього маю ще один Powerbank. Це Xiaomi, я не пам'ятаю вже, що за модель, йому там 2-3 роки десь. Це маленький на 5000 мА. Має один вхід, один вихід. Із переваг він тоненький, вузенький. Та має металевий корпус. Індикація заряду тут зроблена у виді світлових діодів, тобто 4 повна зарядка і один блимаючий, це розряджений. Але повербанк досі живий. Повербанком я повністю задоволений. Він компактний, зручний у використанні, підтримує швидку зарядку та адекватно працює, принаймні цей період, поки я його використовую. Дякую за увагу. Все буде Україна!